37 років тому, 26 квітня, сталася наймасштабніша техногенна катастрофа в історії людства. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС прогримів потужний вибух, який вщент зруйнував реактор. Чорнобильська катастрофа віднесена до аварії ядерних об'єктів найвищого рівня. Радіаційного опромінення зазнали мільйони людей, передусім ліквідатори катастрофи. Сумчани згадують, їхали в Чорнобиль тоді і знали, на що йдуть. Ми знали. Боялись більше, ніж той чоловік, який не був, він боїться більше, ніж тим, який там. Звичайно, боялися. У нас і тим більше з огляду на це, багато, ви знаєте, що говорять про ось там пили, ось там 100 грам. Ось. У нас не було. Я серед, скажімо так, той состав, який їздив на станцію, який дійсно можна було на них впливати, ніхто не пив. І чому не пив? Тому що було головне якби попередження і таке, бо чим лякали. Якщо щось провина, чи випив, чи порушив дисципліну, на станцію не поїдеш. І оце було головне, що ми не поїдеш на станцію. А чому так було? Тому що людям хотілося швидше з'їздити, швидше набрати, бо кількість рентгенів. Як набрав, тоді ж вже і демобілізація. Тому оце така страшилка в нас була. Пожежники, хіміки, військовослужбовці, будівельники, вчені, медики – прості люди з важливими рішеннями і героїчними вчинками. Цей день дуже важливий для нашого суспільства, для нашої держави, тому що ті люди, які в ті дні зупинили цю катастрофу, вони зупинили катастрофу не тільки в Україні, вони зупинили загрозу для всього світу, для Європи мінімум, це точно, для тих країн, які поруч з нами, для тих народів, які поруч, для всіх європейських народів. Це було дуже важливо, тому що багато людей тоді, вони виконували накази. Вони накази виконували зупинити, вони ще не знали, які наслідки можуть отримати для свого здоров'я, для свого життя. Але вони знали чітко, що треба спасати ситуацію, рятувати людей. І майже кожну родину торкнулася ця трагедія, тому що, наприклад, також і в нашій родині є ліквідатор. Це батько моєї дружини, який тоді був одним із ліквідаторів, і він розповідав, як діяли тоді всі. Ніхто не задавав питання, чи можу, чи не можу. А треба було робити, треба було рятувати ситуацію, треба було з наслідками боротися, треба було не допустити, щоб ця загроза поширилася на весь світ. 26 квітня є днем пам'яті про саму катастрофу і загиблих в ній, а також самовідданості ліквідаторів наслідків аварії, які всі без виключення втратили здоров'я. І забути про це неможливо. Це була трагедія для нашої держави, для нашої України. І багато наших сумчан і наших всіх мешканців України прийняли участь в ліквідації цього нашого горя, як можна називатися, тої катастрофи, яка пройшла. Так що я день буду цей пам'ятати на всю життя. Остався в мене. І я багато тих людей, оцьогодні до мене підходили ті люди, з якими я там працював, відбудовував. Так що приємно з ними зустрітися, приємно побачити, що вони ще, як говориться, живі і здорові, і ми зустрічаємося в нашому городі. Наслідки тієї трагедії країна видихає і до сьогодні, а українці вже вкотре стоять на сторожі безпеки усього світу.